Формадол – таблетки від головного болю. Грубки, проводи, могилки або ж поминальні дні. Які квіти краще нести – штучні чи живі? Чи можна їсти на кладовищі та чи пов'язані вже традиційні для нас паски, крашенки та квіти з християнством? Що на ці всі питання кажуть священники та релігієзнавці? Пані Тамара продає квіти біля одного зі столичних кладовищ уже не перший рік. Каже, під час грубків, звісно ж, найбільший виторг. Хоча як минулого року, так і цьогоріч людей на кладовище приходить значно менше. Багато хто повиїжджали, а як же і людей, які зараз в благосостоянні. Беруть економно, замість декількох вінків, як раніше, кілька квіточок. Розсаду беруть, розсаду в основному беруть. А це квітки ми вже наче так допродуємо, бо набрали з тими роками. Закупили оці штучні в основному з Китаю, є й українських виробників. Лишилось багато із минулих років. На сьогоднішній день не беруть, в принципі. Це беруть, допустимо, ті, хто будуть їхати там десь далеко, там один раз у рік, до це можуть взяти там, ну, і тут немає в людей грошей зараз. Ціни на штучні десь від 25 гривень за маленький букетик. Живі дорожче, одненька найдешевша гвоздика – 20 гривень. Сама пані Тамара каже, в неділю навіть попри роботу обов'язково навідає померлих родичів. Мене чоловік жде там, і мама жде, і зять буде ждати. Все, каже, буде традиційно. Поминатиме рідних на кладовищі. І паску несу кожному, і по яєчку несу, і конфети буду нести. Тож ж кожному треба розложити і конфети, і печення. Без штучних квітів, але обов'язково з пасочками та яйцями піде на кладовище в неділю і пані Ольга. Це традиції дуже давні, ще наших матусь, дідусів, бабусь. І тому я не берусь судити, чи треба, чи ні. А от пані Олена, яка поїде на грубки на Житомирщину, каже, хоч їхня родина раніше і постійно їла та поминала рідних на кладовищі, останніх декілька років цього вже не робить. Ну, тому що воно і не гігієнічно, і це якось не те місце, де можна куштувати там і серед могил, і там зовсім, по-моєму, зовсім другі думки і зовсім друге. Квіти ж штучні, вже купила на проводи. Тому що у нас не завжди є можливість. Ми пробували садити, але вони трошки усихають, увядають, тому що ми ж не можемо постійно навідуватися на могилки, підливати їх, ухажувати за ними. Нам трошки далекувато. Релігієзнавиця Ірина Богачевська каже, ось такий звичний всім нам атрибут грубків, як квіти, а тим паче штучні, взагалі не мають нічого спільного ні з цими днями, ні з релігією загалом. Окрім нашого радянського минулого, коли квітів не було, коли купити квіти або навіть якусь розсаду ранню чи щось таке було проблематично, і люди несли те, що в них було. І люди не мали, скажімо так, багато часу, щоб приходити, і вони намагалися щось таке витривале принести, да, щоб воно зберіглося на довгий час. І цей звичай, він розповсюджений лише ось на пострадянських теренах. Якщо ми подивимось на традиції, християнські традиції інших народів, поза сумнівом, ніхто не несе цих жахливих штучних квітів. Самі ж грубки, проводи чи могилки – це традиційні поминальні дні за тиждень після Великодня. І це ще язичницький звичай. Цей язичницький обряд, він злився з християнською Паскою. І от цей синтез, і він утворив таке свято, яке ми сьогодні називаємо оцими поминальними днями. Саме з язичництва і традиція приносити померлим великодні смаколики. Це дуже давня традиція, знову ж таки, пов'язана з уявленням про те, що в потойбіччі померлим предкам потрібно все те, що і нам з вами. Тобто їжа, напої, але перш за все це, знову ж таки, ритуал згадування і уваги, пошани до предків. Тому що померлі вони не мають відчуття часу. І до них треба прийти і ось через цю сакральну їжу повідомити їм, що ось настало це святе світле воскресіння, і тому вони мають вже святкувати. Ось таким чином.
Проте ці дні не про сльози чи сум за померлими. В деяких регіонах взагалі кажуть, що не потрібно в цей день сумувати за покійниками. І не потрібно виказувати жалобу і розпач, і смуток, тому що покійники мають бачити, що ви радієте за їх душі. Те, що проводи про радість і навіть свято, каже і священник отець Георгій. Це свято, бо саме слово «свято» означає «святий день». Це день для святості, для молитви. Тобто ми приходимо на цвинтар помолитися. Помолитися за упокій, знаючи, що попереду Воскресіння. І тому наша молитва буде радісною. Одна з назв цих днів – «Радениця». Від слова «радість». Тобто ми ділимося один з одним пасхальною великодньою радістю. Проте не потрібно плутати радість із гулянкою чи застіллям. Алкогольне поминання – це ще й радянська традиція. Я думаю, що нам потрібна тут певна декомунізація наших поминальних днів і повернення їх до нормальної християнської традиції. Головний атрибут цих днів – не яйця чи паски. У цей день ми маємо молитися за наших померлих родичів. А от таких звичних уже для цього дня штучних квітів отець Георгій радить відмовитися. Нічого, окрім забруднення планети, вони більше не несуть. Якщо вже ми про життя вічне, то хай квіти будуть живими. З 28 квітня Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю. Можемо, плюс. З найвпливовішими військовими керівниками країни. Кожен з цих людей – ціль для ворога. Проведе у закриті кабінети. Найскладніше рішення, яке ви прийняли. На секретні наради. Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені, ми вас вчимося. По таємних маршрутах. От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди. Тепер про це можна казати. Все, далі знімати не можна. Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік. За кадром». Прем'єра з 28 квітня о 21:45. Тільки на 1+1 Україна.